Окупанти сьогодні ввечері атакували і столицю. Повітряні сили зазначили, що з північно-східного напрямку на Київ летіли ворожі ракети, їх знищили сили ППО. У Київській міській військовій адміністрації повідомляли про падіння уламків в Оболонському районі. Спалахнув балкон 14-поверхового житлового будинку. Про наслідки атаки на столицю ми розпитаємо речника Київської міської військової адміністрації Михайла Шаманова. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Скажіть, скільки за останню інформацію людей постраждали і які пошкодження у будинку, куди, власне, і впали уламки збитої ворожої ракети? Ну, за останню інформацію, 5 жінок постраждало. В них у всіх гостра реакція на стрес. Відразу на місці надали медичну допомогу. Одну жінку за її бажанням похилого віку госпіталізували. Ну і відповідно, якщо казати про пошкодження, та зафіксовано після сьогоднішньої атаки, зафіксовано падіння уламків в Оболонському районі. Попередньо був пошкоджений 14-поверховий житловий будинок. Уламки впали на кілька поверхів, там сталося часткове руйнування і відповідно будівельної конструкції. Відповідно, на кількох поверхах і сталося загорання будинку. Але всі екстрені служби відразу прибули на місце. Станом на зараз пожежі вже немає. І зараз там працюють всі оперативні служби. Хочу, до речі, нагадати, що сьогоднішній ракетний удар по Києву, він відрізняється від інших численних останніх повітряних атак по столиці України. Тобто сьогодні рашисти вдарили не в темний час доби, не комбінованим чи масованим обстрілом, не балістичною зброєю чи крилатими ракетами з бортів стратегічних бомбардувальників. Тобто це означає, що агресор випробовує нові тактики, він шукає влучний час, методи і засоби, аби намагатися вразити Київ. Тобто столиця залишається однією з пріоритетних цілей для загарбників. Ну і відповідно такі атаки окупантів мають нагадати всім мешканцям столиці, що під час повітряних тривог варто йти до укриттів. Тобто всі прекрасно розуміють, що ракети збиваються, але уламки такі несуть загрозу для життя людей. Пане Михайле, я вдячна вам за докладну відповідь. Спасибі. Це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Він розповів про сьогоднішню атаку росіян на столицю.